Спокійно, радісно та цікаво. Саме так проходить день працівника зоопарку. Ось і я сьогодні вирішила спробувати себе в ролі доглядальника за тваринами. Ну що, ходімо знайомитись з професією. Мене звуть Анастасія. Мене Катерина. Отож, ми завітали до вас, щоб трішки дізнатися про вашу нелегку працю. Сьогодні ви з нею познайомитесь. Будете в ролі робітника по догляду за тваринами відділу віварії та домашні тварини. Ну, для початку обов'язковий спецодяг. Сьогодні ви будете в жилеті і в рукавицях. Отож, для початку розкажіть, що це? До домашніх кіз і до чотирьохрогих вівць Якоба. Це, власне, для них такий корм. Тут ми змішуємо овочі подрібнені, тобто морквочка, буряк, капуста. І плюс ще зерносуміш, така як подрібнений овес і товщ. Це все ми робимо таку мішанку і заносимо їм і, власне, роздаємо. Але нічого. Головне, щоб воно мене не кусало. А може ви? Я його... А який кусається? То ви його потримаєте, якщо воно кусається. Десь давно виведені. Так, висипаєте. Ой. Кози завжди голодніші, вони більш такі попрошайки, завжди в нас люди йдуть, вони постійно просять, мекають, люди думають, що вони такі голодні, а насправді вони просто привертають до себе увагу. А вони не кусаються? Ні, вони не кусаються, вони дуже хочуть їсти. Брат відерце? Так. Ой-ой-ой. Дивимося, чи всі їдять, чи всі живі, здорові, рахуємо кількість, перевіряємо, чи всі є. Обережно. Обережно. Зараз ми йдемо до таких тварин, як карликові кози. І вони в нас відділені, тому що вони з дітками. Ми їх відділяємо від основної групи. Ну, бо всяке може бути. Це тварини, вони можуть і побити десь мале, якщо воно слабше. Тому ми їх, в нас є спеціальний такий будиночок, куди ми їх відділяємо. Це в нас мого народжені дитяти. А скільки, от, наприклад, такому? Ось цьому 2 дні. Боже, які вони маленькі, які вони хорошенькі. Маленький. Такий маленький далматинець. Вийшов, хоча мама коричнева, він такий якраз біло-чорненький. До речі, про материнство, то ці кози дуже хороші матері. Вони такі, і не було таких випадків, що вони... Не було таких випадків, що вони не викормлювали самі, вони завжди самі викормлюють. І я ж кажу, по 3 родяться, ну, максимум, зазвичай 1-2. І, але, ну, гарно викормлюють, гарно дивляться за малятами. У нас з ними проблем немає. Все буде відпускати, а то вони вже бояться. Біжіть до мами. Крім вівць, відділ також займається розведенням кормових тваринок. Тобто такими ось малесенькими мишенятками годують хижих птахів, а також кого ще? Також змії. З тваринами працювати весело, цікаво, кожен день щось нове, кожен день щось цікаве. І це, ну, краще, як навіть часом, як і з людьми, я вам так скажу, працювати. Не праця, а суцільна забава. Втім, ця робота не з легких, адже тваринки також погано себе почувають, і за ними потрібен ой який догляд. Втім, ця робота мені, ну, дуже сподобалась, і я навіть свою роботу змінила. Отож, Анастасія Кучеренко, Роман Мельничук. Спеціально для програми «Детальний новинний огляд».